Портрет Павла Руденка з колекції Дніпровського художнього музею – твір Володимира Лукча Боровіковського. Особливий серед українських портретів 18 століття. Це унікальний портрет, особлива робота серед портретів українських 18 століття. Більше такого портрету немає. Відомо багато творів Боровіковського, коли вже він приїхав до Петербургу і став славетним майстром Російської імперії, відомим портретистом. Але майже нічого не відомо про його роботу в Україні на початку творчого шляху. Нашому музею пощастило. В нього в колекції є два ранніх твори Володимира Боровіковського. Це картина релігійного змісту «Коронування Богоматері». Ну і це не дивно, тому що він починав як конописець. Ну а також от вже згаданий портрет Павла Руденка. Єдина портретна робота, створена їм на Україні. Вона була придбана у 1904 році нашим відомим дослідником краю Дмитром Яворницьким на хуторі Січкарівка на Московського повіту у родичів колишнього козацького старшини Павла Руденка. За родинними переказами, ця робота була написана Боровіковським. Так що от звідси пішов такий провінанс цієї роботи. І вже потім, у 1947 році, ця робота була передана до художнього музею. І після реставрації вона постійно займає місце в основній експозиції музею. Павло Руденко походив з козацької родини. Взагалі, то був приписаний до Корсунського куреню, дослужився до звання бунчукового товариша. Жив він такі буремні часи. Саме тоді був розформований останній оплот козацтва Запорозька Січ. Але він зміг влаштуватися вдало в житті, отримав дворянський атестат і став бургомістром міста Полтави. Портрет цікавий деталями і їх живописним виконанням. Нижній каптан, чоботи, рукави. Вони прописані в такій плещинній манері, що дуже характерно для якраз козацьких портретів. А нижній білий каптан написаний зовсім інакше. М'яко, пластично, з допомогою світлотіньових градацій і корольових рефлексів. І завдяки чому відчувається якраз от фактура шовкової тканини. Ну, такий контраст невеличкий є. Також дуже уважно, і ретельно, і реалістично прописує обличчя своєї моделі художник. Зразу помічаємо якісь особливості, там короткі вусики, маленькі очі, подвійне підборіддя. От у нас картини таким власним поглядом дивиться, впевнений в собі, в своєму майбутньому, в своїй постаті полтавський бургомістр. Таким дуже цікавим елементом є архітектурний фон цієї картини, чого теж нема в жодному українському світському портреті. І він теж має смислове якесь навантаження. По-перше, це от ми бачимо зліва монумент, який присвячено Полтавській битві. Там брав участь батько Павла Руденка. Був він полонений, потім звільнений з полону. І на честь такої події Руденко спорудив такий монумент. А також ми бачимо поряд з монументом фрагмент архітектурної будівлі церкви, який теж був споруджений коштом Руденка. От таким чином художник нам розповідає і про славетну історичну подію, про Полтавську битву. А з іншого боку, він розповідає про його діяння як ктитора. Хто такий ктитор? Це та людина, яка допомагає дуже церкві. І ще одна особливість великого портрета – це те, що тут відчувається простір. Не дивлячись на дуже юний вік, 20 років, Боровіковський вміло користується законами перспективи. От такий унікальний портрет є в музеї, який не вписується в жодне коло відомих українських портретів Левобережної України, і тому він от таким чином унікальний. І про що він ще свідчить, що навіть ще до свого переїзду до Петербургу він вже був вправним майстром портрету.